Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні 18 освітніх закладів Хмельницького призупинили освітній процес через підвищення і підпорогу захворюваності на грип та ГРВІ. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти і науки Світлана Губай. За її словами, карантин розпочався у таких закладах загальної середньої освіти, як гімназія номер 2, колегіум імені Володимира Козубняка, ліцей номер 17, НВО номер 1, школа дитячий садок, НВО номер 5 імені Сергія Єфремова, НВО номер 28, НВК номер 2, НВК номер 4, номер 6 та номер 7, ліцей номер 15, спеціалізовані загальноосвітні школи перших-третіх ступенів номер 21, 24 та 27, номер 13 імені Михайла Чекмана, номер 22 імені Олега Ольжича, загальноосвітня школа першого ступеня номер 4, спеціальна загальноосвітня школа номер 33. Окрім того, від вчорашнього дня перебувають на карантині гімназія номер 1, спеціалізовані загальноосвітні школи перших-третіх ступенів номер 8, номер 18 імені В'ячеслава Чорновола, номер 25 імені Івана Огієнка, НВК номер 10, спеціалізована школа першого ступеня номер 30. Щеплення котів та собак проти сказу проводитимуть сьогодні з 8 до 10 ранку у мікрорайоні Озерна поблизу кінцевої зупинки біля кафе «Три ведмеді». Про це Суспільному розповів завідувач протиепізотичним відділом Хмельницької міської державної лікарні ветеринарної медицини Дмитро Романець. За його словами, вакцинацію проводитимуть у зв'язку із встановленим випадком сказу тварин неподалік Озерної. Господарі собак і котів, що проживають у згаданому мікрорайоні, можуть прийти та вакцинувати своїх тварин. Нагадаємо, сказ – особливо небезпечне інфекційне захворювання, спільне для тварин та людей. Характеризується тяжким ураженням центральної нервової системи і призводить до смерті. Хмельницька співачка та бандуристка Марина Круть потрапила до півфіналу національного відбору на Євробачення 2020. 8 лютого відбудеться перший півфінал. Про це Суспільному розповіла артистка. За словами Марини Круть, на Євробачення вона готує пісню її особистої історії та додає, що писала композицію зі своїм саунд-продюсером спеціально для Євробачення. Я буду виступати під номером 4. Відповідно, номер, за який можна відправляти смс, буде 4. Моя пісня має назву «99». Це пісня, ідея якої в тому, що один раз, коли ти впав один раз, ти маєш 99 причин піднятися. Це історія мого життя, це історія, в принципі, я надію, що вона перекликається всім іншим людям, власне. Тому моя пісня називається «99». Співачка вважає, що бандура, з якою вона виступає, – інструмент майбутнього, який вартий представити Україну на Євробаченні. Багато усіх різних артистів і класних пісень дуже буде сильний і потужний цьому році відбір. Моя ж перевага в тому, що крім того, що я просто співаю і просто у мене є хороший трек, я граю на інструменті, який бачу величезним перспективним інструментом майбутнього, інструментом, який має право представляти Україну на світовому рівні. Я це щиро вірю, топлю за це вже дуже багато років, скільки займаюся, і нарешті прийшов час, коли я можу це показати на широку арену. Марина Круть каже, що відчуває велику підтримку рідного міста і вдячна їм за це. Налаштовано дуже класно, у мене дуже класна команда, я щиро рада, звичайно, важко. Частина моєї команди також Хмельницького. Я надію, що наша творча колаборація спрацює і ми поставимо гарний номер. Неймовірно приємно, адже я відчуваю підтримку свого рідного міста. І я, без цього би і співалось на сцені по-іншому, відверто скажу. А так, спокійніше, класно, коли ти відчуваєш, що за тобою є хтось. Нагадаю, хмельничанка Марина Круть працює у стилі, який об'єднує електронний саунд і старовинний інструмент. Спільну виставку світлин представили фотохудожники Хмельниччини у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтв. До експозиції увійшли 70 робіт найактивніших членів Хмельницької обласної організації Національної спілки фотохудожників України. Які жанри відобразили митці – далі у нашому сюжеті. В експозиції представлено різні жанри. Величко Микола продемонстрував відроджену техніку 19 століття. Анатолій Іванов – фото історії. Серію фентезі представив Сергій Іванов. Є також багато пейзажів – подільських і закордонних Сергія Зізько. Є стріт-фотографія, є анімалістична і абстрактні фотографії.
Це третя за рахунком виставка членів Хмельницької обласної організації спілки фотохудожників України в цьому музеї. Тут 70 фотографій, представлено 10 авторів. Це всі автори нашої спілки. Про свої роботи Анатолій Іванов розповів, що зняв їх в інтернаті для душевнохворих людей. Там відвізняв цілу серію фото, але виставити її наважився лише зараз. Ця фотографія, на мій погляд, найбільш цікава, тому що це був практично перший кадр. Людина тримає незвичайний шмат дерева, дві пружинки і створює звук, схожий на звуки тримба. Фотограф Марина Шавирина-Школяр представила 6 світлин із серії «Планета людей», де використала гру кольорів. Я дуже полюбляю стріт-фотографію, і ці роботи виконані саме у цьому напрямку. Вони зняті у різних містах, у різних країнах. Це і Варшава, і Львів. Немає значення де, я просто шукала миттєво, десь я бачила якийсь цікавий образ, я знімкувала, і ось. Така добірка. Сергій Аніськов представив дослідження про колажі і їх види. Основною роботою у його колекції стала наукова світлина. І, на мою думку, вперше за цих 10 років в музеї-студії фотомистецтва виставляється наукова фотографія, теж в якості колажа. Вона робилася через мікроскопи для такого конкурсу, як «Вік і наука». Вона робота зайняла 2 місце, вона має значення, саме ціна – це описова частина. І навіть тепер в музеї представлена теж наукова фотографія. Переглянути виставку можна до 18 лютого. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.